Ось це низькопідлоговий автобус, який їздить за маршрутом 1А. Кондукторка Галина Дубович розповіла, одночасно перевозять не більше 15 пасажирів. Зараз рахуємо пасажира, не можна всім заходити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну так, Ілярій, так, все. У нас сидячих місць. 30 пасажирів і половинку беремо 15 пасажирів. Ми виїжджали на лінію, ну нам сказали. У мене багато знайомих, які зараз перехворіли вже цим, і це ускладнення, і так далі. І, ну, це заразна хвороба, тому що ми маємо якось всіма силами старатися якось бути уважними до себе, ну і до інших людей, звичайно. На зупинці на вулиці Гетьмана Мазепи 74-річний Володимир. Прізвища свого чоловік не назвав. Каже, йому треба до Підгороднього. В автобус, який їде через його село, сісти не зміг, бо сидячих місць не було. На запитання, як ставиться до карантинних обмежень в громадському транспорті, відповів так. Негативно, бо люди втрачають час і робота. Мені вже нема чого боятися за здоров'я. Якщо чесно, я б взагалі хотіла жити без цих карантинних обмежень, ходити без цих масок, бо часто набридло заходити в кожен магазин, заходити в транспорт громадський. В 27-му автобусі, який їздить за маршрутом психоневрологічна лікарня вулиця Симоненка, зайняті майже всі місця. Водій цього автобуса коментувати, яких карантинних обмежень дотримується, відмовився. За його словами, немає на це часу. Я один раз звернула увагу жінці одній, то вона мене, ну, якщо можна так сказати, вматюкала. І ще мені пригрозила, якби отут був мій Богдан, він би тобі показав маску. Тобі би і міліція не помогла. Кондуктор, це був 5-й тролейбус, він на то уваги не звернув. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, за 2 дні дії постанови уряду патрульні склали 6 протоколів за порушення карантину. Штраф за це від 17 до 34 тисяч гривень. У разі цього порушення на водія патрульні складатимуть протокол за статтею 44 примітка 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а надалі усі документи передаватимуть до суду, який і прийматиме рішення по справі. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.